Мусульмани Дніпропетровська відзначають одне з найголовніших свят ісламу – Курбан-Байрам. Воно триває 3 дні. Початок припав на 4 жовтня. У суботу віряни всіх мусульманських громад міста провели святкові молитви і традиційні для цього дня частування. Згадати власні помилки, попросити пробачення у тих, кого образив, та допомогти нужденним – головне у святі. Побувала у мечетях і наша знімальна група. У цей день, як ніколи, мусульмани відчувають заклик півдня, бо саме там, у далекій Мецці, відбуваються головні символічні дії біля Кааби, у священній мечеті. Хадж завершився, і всі мусульмани світу мають до цього відношення. Курбан-Байрам перекладається як свято жертвоприношення. У проповіді згадують історію пророка Авраама, Ібрахіма, якому було наказано принести у жертву сина Ісмаїла. Але в останню мить творець зупинив вознесений ніж і замінив жертву баранчиком. Немає у давньої історії інших трактувань, ніж випробування на віру, та безліч відтінків надає їй саме життя, вважають мусульмани. И человек, который кого-то обидел, оскорбил, начинает задумываться. Если он в суете жизни по городу, беготне, об этом не вспоминает, здесь он, когда приходит, вспоминает об этом. Это и есть один из этапов, который каждую неделю он перед сам собой отчитывается. И поэтому это праздник, это и есть повод еще раз осознать свои совершенные грехи, признаваться в них самому себе и открыто говорить другим. Я прошу прощения у всех. Вот сегодня есть отчет годовой, который человек делает. Прийти у мечеті, провести час із єдиновірцями у цей день дуже важливо. У частини дніпропетровських мусульман є така можливість. Відповідних закладів не так багато, всього 3 на великий мегаполіс. Люди моляться і про те, щоб головна мечеть Дніпропетровська повернулася для всіх мусульман міста. Але той, хто шукає віру, обов'язково знаходить і місце, кажуть мусульмани. Курбан-Байрам – це великий і світлий праздник для всіх мусульман. Я, як тільки прийняв іслам, кожен рік, це вже практично 5 років, кожен рік я участвую тут, в цій мечеті, в цьому празднику. Чем он хорош? Потому что на этот праздник стекается очень большое количество людей разных национальностей. И узбеки, и туркмены, и татары, и таджики, и украинцы, и русские, и арабы, и индусы. Очень много. Після спільних намазів та проповідей на Курбан-Байрам обов'язково також спільне частування. Що стосується жертвоприношення, то воно обов'язково відбувається, але не в межах міста. Віряни не бачать у цьому відхилення від традицій, і міцність віри від цього не страждає. Це одне із найважливіших значень в моїй житті, в житті моєї сім'ї і дітей, звісно. Це найголовніше, що є у людини, а що має бути віра. Це найважливіше. У 2 мечетях, де побувала наша знімальна група, у день святкування Курбан-Байраму панував єдиний настрій – миролюбності. У мусульман, каже імам Мухаммед, не може бути інакше. Я ще раз хотів би поздравити і всіх мусульман України, щоб Україна був согласі, мир і процвітання. Ми кожен день молимося, щоб Україна закінчилася війна, щоб було согласі, мир. Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини 11 каналу.